Останнім часом дуже багато наших співгромадян, очевидно, не довіряючи офіційній медицині, звертаються за допомогою до нетрадиційних методів лікування. Але виявляється, і вони можуть базуватися на новітніх наукових досягненнях та сучасних технологіях. Аналогічних госпіталів, працюючих за методом мікрохвильової резонансної терапії, в світі лише три – в Білграді, в Брюсселі та в Донецьку. Останні відкрили рік тому Асоціація підприємств оборонної промисловості Донецької області «Темп» та Київський міжгалузевий науково-інженерний центр «Відгук». І найцікавіше, що ми лічимо не конкретну болезнь, а організм людини посредством влияння електромагнітних колебаній на електромагнітний каркас наших пацієнтів. Але чому саме Асоціація підприємств оборонної промисловості Донеччини взялася за організацію госпіталю? Тому що саме спеціалістам оборонки під силу створення подібної складної техніки. Наприклад, Донецьке виробниче об'єднання ТОПАЗ та його СКТБ працюють над розробкою і вдосконаленням існуючих генераторів мікрохвильової терапії, створенням комп'ютерної установки для визначення впливу генератора МРТ на організм людини та оптимальної частоти хвиль. Апаратура, на якій працюють наші доктори, отечественного производства. Ее изготовили для нас предприятие оборонной промышленности Украины, и аналогов в мире она не имеет, и позволяет лечить заболевания, которые ранее считались неизлечимыми. Ось так, виявляється, можемо і винаходити, і створювати, і лікувати, і заробляти. Асоціація «Темп» та госпіталь МРТ сьогодні пропонують зарубіжним медичним фірмам співробітництво, устаткування, методики, навчання, стажування. Першими відгукнулись медфірми Ізраїлю. Починався госпіталь як дитячий лікувальний заклад, але сьогодні саме дорослі складають більшість пацієнтів. Більше 1200 хворих вже одержали тут допомогу. Філіали госпіталю працюють в Макіївці, Красноармійську, Єнакієвому, Сніжному. Перспективи розширення досить реальні. Тому назріла потреба в серйозній системі обліку, діагностування, лікування та спостереження за хворими. Госпіталь, звісно, відчуває дуже велику нужду, скажімо, в сеті комп'ютерів, тому що нам потрібна не тільки база даних. Ми обов'язані, як лікарі, воздействовать не на слідство якогось патологічного процесу, а непосередньо на причину виникнення захворювання. Дуже слушно сказано – лікувати не хворобу, а усувати її причину. Може, з хворобами нашого суспільства так боротись?